Україна зобов'язалася сортувати сміття. Відповідне рішення Верховної Ради набуло чинності від січня 2018 року. Як реалізовується ідея сортування сміття у Тернополі, будемо говорити сьогодні. Гість студії – Оксана Іліч, головний спеціаліст відділу управління житлово-комунального господарства, благоустрою та екології Тернопільської міської ради. Вітаю вас. Добрий вечір. У Тернополі взялися заварювати сміттєпроводи. Розпочали цю роботу з вулиці 15 квітня. Про це нам повідомила прес-секретар Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. Більше подробиць у сюжеті моєї колеги Діани Ярошенко. Зварювальник приватного підприємства «Люкс» Ігор Басараба та його помічник Василь Купчак заварюють сміттєпровід між 6 та 7 поверхами другого під'їзду будинку номер 23. Лідія Яремчук мешкає у квартирі цього під'їзду. Я не проти, бо в мене і так заварений мусоропровід. А якщо виносити, то не в дворі, а тільки туди, за межі двору. Богдан Крупніцький також мешкає у квартирі другого під'їзду. Чоловік каже, вже давно намагається сортувати сміття. Я привик до того, я постійно роблю, я не кидаю зверху. Виношу пластик, пластмасу туди. Таке органіку туди кидаю. Оксана Фридина – мешканка квартири у першому під'їзді. Якщо чесно, я не дуже з тим задоволена, тому що багато квартирантів є. Вони не будуть виносили мусор там, де положено, а будуть кидали на сходу плітці. І воно так буде ходіло, де воняло, почали під'їзд. Заступник директора приватного підприємства «Люкс» Катерина Садівник повідомила, що це другий будинок, у якому їхні працівники заварили сміттєпроводи. Є рішення міської ради, є наказ управління до 1 червня цього року завершити роботу по встановленню майданчиків для розбірного сортування сміття. Для того, щоб це зробити, має бути відповідна погода. В даному випадку це вже кінець січня, початок лютого. Відповідно, зовнішні роботи проводити нереально. Тому ми розпочали внутрішні роботи. Допоки заварюємо сміттєкамери, клапани, а їх в нас дуже багато, допоки ми завершимо ці роботи, якраз розпочнеться тепло і ми зможемо проводити зовнішні роботи. І за словами начальника управління житлово-комунального господарства, благоустрою та екології Олега Соколовського, загалом у Тернополі повинні заварити сміттєпроводи у 124 будинках. Розкажіть, будь ласка, більше загалом про цю роботу, також про необхідність її проведення. Відповідно до діючого законодавства, тобто закону про відходи, в Україні передбачено сортування побутових відходів. Тому міською радою в грудні місяці минулого року було на сесії міської ради прийнято доповнення, такі нововведення в діючі правила благоустрою по місту Тернополю. Зокрема, передбачено балансоутримувачам будинків, тобто організаціям, які надають послуги з утримання будинків, ОСББ, виконати певні роботи з укомплектування діючих контейнерних майданчиків та в будинках, які мають діючі сміттєпроводи, влаштувати, тобто винайти на прибудинкових територіях місця для встановлення контейнерних майданчиків. Для перевізників нововведення є, перевізників-надавачів послуг з вивезення побутових відходів, є певні вимоги доукомплектувати діючі контейнерні майданчики контейнерами для роздільного сортування побутових відходів. Передбачено такі нововведення, що тепер побутові відходи будуть ділитися на три регрегації, тобто скло, пластик і змішані побутові відходи. Підприємства, які обслуговують житловий фонд, вже почали активно заварювати сміттєпроводи з метою виконання даного рішення. Тернопільською міською радою передбачено термін до 1 червня. Зобов'язані всі підприємства здійснити ці роботи з влаштування контейнерних майданчиків. Тобто заварювання сміттєпроводів має обов'язково відбутися у багатоповерхівках Тернополя заради того, щоб люди, жителі Тернополя, могли сортувати сміття, правильно?
Так, тому що мешканці, які користуються сміттєпроводом, вони не можуть в нормальній якості сортувати побутові відходи. Обов'язково їм треба вийти на вулицю, підійти до контейнерного майданчика і відсортовані вдома відходи, тобто скло, пластик і змішані, розділити на певні види контейнерів. Після цього, коли будуть заварені сміттєпроводи, чи будуть встановлені відразу необхідні контейнерні майданчики? Чи ця робота вже розпочалася? Ну, поки що на сьогоднішній день, враховуючи такі кліматичні умови, неможливо зараз розпочати цю роботу, але підприємства вже вишуковують місця, проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу з мешканцями, їм повідомляють про необхідність цієї роботи. Тобто вони вже почали активно працювати. Я попрошу показати графіку. І наразі ми обговорюємо, і також хочу, щоб ви розказали більше загалом, як відбуватиметься сортування сміття у Тернополі. Загалом ідея сортування сміття передбачає 5 фракцій, зокрема на 5 сортування. Наразі йде мова про 3. Тобто в світі використовується загалом і 5. У Тернополі і загалом в Україні використовуватиметься 3 фракції. Розкажіть, будь ласка, більше. На сьогоднішній день міською радою прийнято саме 3 позиції сортування побутових відходів. Хоча до нас надходять різні пропозиції, ми їх активно обговорюємо і в майбутньому, я думаю, будуть впроваджуватися інші види сортування побутових відходів. Наразі скло, пластик і змішані побутові відходи. Тобто потрібно буде окремо викидати. Якщо будуть порушення, тобто якщо траплятиметься так, що все ж таки дехто нехтуватиме цим правилом, чи будуть передбачені відповідні служби, які стежатимуть за виконанням правил сортування сміття? Ну, безпосередньо організації, які здійснюють утримання житлового фонду, будуть слідкувати, тому що передбачено, що за санітарним станом контейнерних майданчиків вони слідкують, вони його прибирають і забезпечують належне утримання. Проте, якщо в нас такі є неактивні, несвідомі мешканці, в майбутньому передбачається влаштувати на діючому міському сміттєзвалищі біля села Малашівці сміттєсортувальну лінію, яка також буде частину відсортовувати побутові відходи, які мешканці викидають. Тобто сміттєсортувальна лінія загалом у планах, а наразі, коли все ж таки жителі Тернополя викидають сміття у 3 різні фракції, куди воно далі йде? Змішані побутові відходи перевозяться перевізниками, надавачами послуг на сміттєзвалище біля села Малашівці. На сьогоднішній день управлінням вже виготовлено всі необхідні документи на земельну ділянку. Поки що воно там складується. Наразі... Ну, чи загалом відомо, яка подальша доля сміття після сортування? Що відбуватиметься з ним? Далі сміття, яке відсортовується, повинно йти на подальшу переробку. Якщо ми говоримо про якийсь сміттєсортувальний комплекс, то вже необхідно виходити з тої ідеї, що собою несе ця робота в подальшому. Тобто є сміттєсортувальні заводи, які спалюють побутові відходи і відповідно йде вироблення або електроенергії, або газу. З якою ціллю сортується то сміття? Ми також маємо коментар голови ОСББ Тернополя Сергія Лупака. Пропоную переглянути. Зміни дійсно відбулися. Зміни відбулися ще з 1 січня минулого року, але цього року в Тернополі внесли зміни до правил благоустрою, де кожне приватне підприємство, яке обслуговує житловий фонд, тобто приватні підприємства ЖЕКи в Тернополі, а також ОСББ, споживчі кооперативи, зобов'язані облаштувати на своїх прибудинкових територіях криті майданчики або закриті майданчики для того, щоб можна було розмістити додатково ще 2 контейнери. Один контейнер має бути для полімерів, тобто ПЕТ-пляшки, інший контейнер має бути для скла, склобою. У нас позаминулого тижня було невеличке таке засідання з управління ЖКС з приватними підприємствами. Ми обговорили цю ситуацію. Якщо по
контейнерах з ПЕТ-пляшкою все нормально вирішено, то виникають деякі питання по склобою. Адже для скла мають бути спеціальні контейнери, а також має бути спеціальний автомобіль, який буде мати можливість такий груз підносити і вивозити. От, ну, на даний момент, поки йдуть зимовий такий період, фактично приватні підприємства мають визначитися з місцем для розташування цих контейнерних майданчиків, чи розширити, чи ні. Ті будинки, які мають сміттєпровід, мають обговорити із співвласниками при можливості, щоб його заварити. Де мешканці не погодяться, все одно на цій території також має бути облаштовані для сортування твердих побутових відходів і вторсировини. Що хочу сказати, ніби це добре, через те, що ми збережемо екологію, не буде все йти в нам валитися все на купу. Є це в цьому плюс, але невеличкий є мінус. Це перше, що в нас є хаотична забудова в місті Тернополь. Неможливо всюди додатково доставити по одному, по двох контейнерах. Якщо вивозимо стару частину міста, якщо у вас навіть на телестудії заодно є, думаю, один контейнер, чи ще ви будете мати можливість, щоб доставити ще два контейнери. Але попередньо домовлялися, що ніби якщо немає можливості, що можна буде десь зробити спільний для двох-трьох будинків майданчик. Основні вимоги до контейнерного майданчика, він має бути по нормах закритий з трьох сторін, ззаду, справа, зліва, про накриття зверху нічого не говориться. Також він має бути зроблений з негорючих конструкцій. Ніякі дерев'яні балки, виключно металеві, ну, негорючі, щоб були в цьому плані. Як зараз відбувається сортування сміття в ОСББ? Є деякі ОСББ, які ще з весни минулого року здійснюють роздільне сортування. Це можна їх на пальцях перелічити, ну, десь до 10 одиниць є. Здійснюють мешканці вже в цьому... Тобто це на три фракції, так? На три фракції, так, ділиться. Скло, полімери, змішане, а також є деякі ОСББ, які ще й картон сортують. Бо картон, він більш такий габаритний і на нього більше потрібне місце в цьому плані. Чи вдасться це в нас запровадити? Думаю, вдасться, так, як по місті Тернополь запровадити, адже закон зобов'язує. Також будуть притягатися до адміністративної відповідальності, говориться про це. Ну, я думаю, до цього часу не дійде, бо фактично, щоб облаштувати один контейнерний майданчик, він обходиться від 10 до 20 тисяч гривень в цьому платі. Ну, я думаю, що на початках це просто доставиться додаткові контейнери, не буде робити закритий, додаткові контейнери і з цього будемо виходити. А вже далі при накопиченні коштів на рахунках ОСББ чи приватних підприємств, тоді вже буде здійснюватися і будівництво цього майданчика. Приблизно яка частина ОСББ сортує зараз сміття? В Тернополі на даний момент зареєстровано на 1 січня 507 ОСББ зареєстровано, діючих є, можливо, десь 300 з чимось, ну, сортує, ну, 10-15 відсили ОСББ вже сортують. Також я знаю, що є вже села, які поряд з Тернополем, Березовиця чи ГАІ, це ми в групі так спілкуємося з ними, з ОСББ, і вони також вже в себе започаткували роздільне сортування. Здають цю вторсировину і невеличкі кошти отримують на рахунок і витрачають їх на отримання будинку. Ще хочу сказати, в законі прописано, щоб заохотити співвласників до роздільного сортування, значить, передбачено, що їм буде мінусуватися від загального об'єму вартість відсортованого вторсировини, яку буде повторно йти на вторпереробку. Тобто, щоб вас заохотити, ви розділяєте, коли вам приходить, забирає там перевізник в цю вторсировину, здає, вам мінусується відносно вашого тарифу. Декілька будинків вже мають заварені сміттєпроводи. Скажіть, будь ласка, яка ситуація зараз в ОСББ, чи підтримують мешканці будинків? Дійсно, є. Я бачив засоби масової інформації, що поки що це приватне підприємство, одне із міста Тернополя, проводить заварення, спілкуючись з мешканців. По ОСББ ще жодне ОСББ не заварювало контейнерні майданчики. Але коли облаштуються на території, тоді фактично, може, люди і схочуть заварити. Бо фактично, вважайте, коли відкрити сортувальний, ну, майданчик, це трубопровід, фактично в будинку запах неприємний, особливо в літній період. І сортування неможливо? Ну, і сортування неможливо, бо фактично тоді мають притягати до адміністративної відповідальності тих співвласників, які не сортують в цьому плані. Як ми побачили, Сергій Лупак також наголосив на проблемі загалом контейнерів для окремого виду сміття, зокрема для скла. Як забезпечуватимуться ці контейнери у Тернополі? Відповідно до рішень міської ради про затвердження правил благоустрою, перевізникам, надавачам послуг з вивезення побутових відходів дано доручення опрацювати це питання, вивчити, винайти найдешевші варіанти контейнерів для збору скла.
і передбачити також закупівлю спецавтотранспорту. Відповідно, так як не може звичайний сміттєвоз приїхати і забрати всю цю вторсировину, скло маю на увазі. Чи відомо, коли це буде реалізовано, чи є конкретний термін для реалізації цього рішення? Так, термін ми передбачили до 1 червня. Безпосередньо закупівля, придбання і встановлення цих контейнерів. Також Сергій Лупак зазначив, що близько 10 ОСББ вже сортує сміття у Тернополі. Хочу, щоб ви охарактеризували, який загалом рівень сортування сміття у Тернополі, оскільки, як уже я зазначала раніше, що Верховна Рада України прийняла рішення щодо сортування сміття ще на початку минулого року, тобто у 2018 році було прийнято таке рішення, то у Тернополі наразі яка кількість жителів все ж таки сортує сміття, чи як сортується сміття, що можна сказати? Ну, на мою думку, більшість все ж таки тернополян сортують сміття, вони сумлінно відносяться до своїх громадянських таких обов'язків. Крім того, хочу зазначити, що сортування побутових відходів, зокрема ПЕТ-пляшки, це не є таким серйозним нововведенням для міста Тернополя, тому що почали сортувати орієнтовно з 2012 року. Комунальним підприємством було закуплено, придбано сітки для збору ПЕТ-пляшки, розставлено їх по місту. І щорічно за власні кошти купльовуються ці сітки і розставляються безпосередньо за зверненнями мешканців, бо є в нас такі активні і ОСББ, і відомчі інші будинки, які фактично закликають, щоб їм поставили сітку на прибудинкових територіях. Які переваги від сортування сміття? Ну, перш за все, перевагами це є охорона навколишнього середовища. Тому, що вже знаємо, ПЕТ-пляшка, її термін як життя фактично це декілька сотні років, і все сміття, що звозиться на сміттєзвалище, воно там і гниє, і небезпечно для екології. Як ми дізналися з ваших слів дещо раніше, у Тернополі йде мова про сміттєсортувальну лінію. Хочемо, щоб ви розказали якомога більше про це. Як реалізовуватиметься загалом ця ідея? Це, на мою думку, дуже великий крок Тернопільської міської ради до впровадження в місті Тернополі сортування побутових відходів. Зокрема, на ринок були пропозиції від багатьох дуже інвесторів, навіть по впровадженню сміттєсортувальних, сміттєспалювальних заводів. Проте ці затрати дуже великі на сьогоднішній день. Місто Тернопіль не є таким дуже великим містом, маленьким, можна сказати. І тому обсяг накопичення відходів замалий для будівництва цього заводу. Орієнтовно в рік з Тернополя на сміттєзвалище вивозиться біля 500 тисяч метрів кубічних сміття. Щодо термінів реалізації, чи щось відомо? Ну, станом на сьогоднішній день виготовляється проектно-кошторисна документація на встановлення в подальшому сміттєсортувальної лінії на території сміттєзвалища. І також хочу, щоб ви розказали більше, як загалом правильно сортувати сміття заради того, щоб ідея сортування сміття була виправдана. Що не можна робити і як потрібно це робити? Ну, безпосередньо, наприклад, в сітки, які наявні на прибудинкових територіях для сортування ПЕТ-пляшки, обов'язково викидати лише ПЕТ-пляшку. Тобто комунальне підприємство, яке здійснює збір цієї ПЕТ-пляшки, вони на своїй виробничій території проводять пресування. В подальшому вони її везуть на переробний завод. Таким чином в нас поки що відбувається це сортування. В подальшому, можливо, будуть опрацьовані якісь інші моменти і буде якась вже більш детальна інформація. Які ще є перспективи переробки сміття, зокрема у Тернополі? Ну, поки що на сьогоднішній день мова тільки йде про сміттєсортувальну лінію. В подальшому планується, можливо, і інші якісь сортувати відходи.
Тож я дякую вам за роз'яснення. Я нагадаю, що сьогодні гостем нашої студії була Оксана Іліч, головний спеціаліст відділу управління житлово-комунального господарства, благоустрою та екології Тернопільської міської ради. До зустрічі в ефірі.